Привіт, це коротке звернення до наших глядачів в інтернеті. Розслідування, які ви бачите, робить наша невеличка громадська організація, і нині ми потребуємо вашої допомоги. Тож, якщо вам подобається те, що ми робимо, якщо ви так само, як і ми, вважаєте це важливим, в описі до цього відео на Ютубі є посилання, за яким ви можете або підписатись на нашу роботу, або просто зробити донейт. Тож, якщо ви хочете і можете нас підтримати, от зараз саме час. Дякую. Наша програма вже декілька разів піднімала тему прокурорів Майдану. Людей, які відправляли за ґрати активістів, а потім залишились працювати у системі прокуратури. Приємно, що наші нагадування не минули в холосту. Наприклад, одній прокурорці вже оголосили про підозру, але одночасно іншому прокурору за аналогічною історією щось все пробачили. І є припущення, що це через його прізвище. Історія Данила Мокрика про те, як провів часи Майдану син голови Служби безпеки України Олег Грицак. Тут справа. Да, це він, чувак. Олег Васильович, добрий вечір. Данило Мокрик вас турбує. Програма «Наші гроші» з Денисом Бігусом спеціально з Києва їздили. Дуже приємно. Хочу запитати колеги вашого. Да, Олег Васильович, дивіться, щодо все-таки справ, які ви вели по Київському Майдану. Ви вважаєте, що притягнення активістів було законно? Дорога в Полтаву складалася поступово, як ланцюжок нової і добре забутої старої інформації. Все почалося з новини. Департамент спеціальних розслідувань ГПУ оголосив підозру Ілоні Клюге, заступниці прокурора Оболонського району Києва в час Революції Гідності. Інкримінується незаконне затримання, незаконне притягнення до кримінальної відповідальності завідомо невинної особи, а також стаття 340 – перешкоджання проведенню мітингів і зборів. Ключовий епізод кримінального провадження – затримання в січні 2014 року 72-річного активіста Миколи Пасічника. Прокурори Оболонської прокуратури вимагали в суді його тримання під вартою. За результатами розслідування вже встановлено, що ці дії були системними, координувалися, скажімо, керівництвом правоохоронних органів і були спрямовані саме на перешкоджання проведенню мітингів і зборів. Сама підозрювана ці звинувачення коментувати не захотіла. Я прошу прощения, я понимаю, я очень тороплюсь. Да. Данила, извините, Скажіть, будь пожалуйста. ласка, притягнення активістів все-таки ви вважаєте Давайте законним? без комментариев. Хорошо, Ви спасибо. давали вказівки Данила. своїм співробітникам? Всего хорошего. Але що дії Оболонської прокуратури були системними – факт. Микола Пасічник був не єдиним фігурантом того кримінального провадження. У той же день, 22 січня, затримали і Сергія Сімонова з Тернопільщини за тим самим звинуваченням. Його вимагав тримати під вартою особливий прокурор Олег Васильович Грицак, син сьогоднішнього глави СБУ. Ми не відповідаємо на запитання. А запитання є, чи не мали б Олега Грицака покарати разом з Ілоною Клюге, як співучасника злочину? Тим більше, що ми знайшли документи ще по одній справі, в якій засвітився оболонський прокурор Олег Грицак. Навіть резонанснішій справі. Цих ухвал немає у відкритому судовому реєстрі. В них зафіксовано, як Олег Грицак просить Оболонський суд засадити за ґрати двох студентів університету Карпенка-Карого – Вадима Ковальова і Данила Окулова. Юнакам інкримінували організацію масових заворушень з важкими наслідками. Правда, доказів у слідства було небагато. Нам вменялось то, что они были одеты скажем, в зимнюю одежду, предполагающую якобы стояние на холоде. Да, то есть такой признак у нас, оказывается, появился. Сьогодні Вадим Ковальов – актор театру і кіно. Працює в Будапешті. Ей, Дон Жуане, заплатити! А от про Дон Жуана не треба. Чекайте тут. В ніч на 20 січня 2014 року, неподалік від гуртожитку, його затримали правоохоронці разом із ще 5 студентами. Я просто ліг і лежав. І вони, як то кажуть, безпощадно били, наносили удари в голову.
Потім нарахувалося, близько 12 гематом в мене було. Ну, тобто в цих частинах. Далі правоохоронці раз за разом порушували права Вадима. Хлопець, який назвався Вадимом Ковальовим, заявив, що просив про медичну допомогу ще по обіді, проте станом на 17:30 її не отримав. Перед судом травмованого студента таки завезли до лікарні, але поспілкуватися з ним нікому не дали. Не допустили навіть адвоката. Скажіть мені, чому ви вчиняєте зараз злочинні дії? Чому не допускаєте адвоката до затриманого? На якій підставі ви його? Як це не допускаю? Отак ви не допускаєте. У відділку міліції Вадиму Ковальову дали підписати якісь папери. Прочитати їх він не зміг. І я тільки став читати, ледве почав, дуже повільно читав. Тільки почав першу сторінку, перший абзац прочитав, вже каже, давай, підписуйтесь, наполегливо вже почали. Все це очевидні порушення. Тим не менш, Олег Грицак в Оболонському суді підтримував обвинувачення. Перед самим засіданням прокурори навіть намагалися поговорити з суддею. Адвокати перешкодили. К суде не пустили представителя противной стороны. Вот. Да, конечно, там было желание, но тем не менее не пустили, потому что это незаконно абсолютно. Да, они хотели зайти и поговорить, ну, скажем, перед судом. Это такая распространенная практика, но от этого она не становится законной. По суде было видно, что да, принимается решение, которое нужно мне, но что-то происходит не так. Прокурори хотіли посадити Ковальова за ґрати на 2 місяці, як запобіжний захід. Суддя несподівано призначив лише домашній арешт. Вадим Ковальов поїхав лікуватися додому. Це означає, що в тій системі, в тій парадигмі, яка тоді існувала, що порушення були настільки грубі, або, як кажуть на сленгу, прокурори так зашкварились з тим, що вони пронесли, що навіть ті ситуації, коли ми знаємо, що на суддів тисли і доволі серйозно, і була вказівка приймати саме такі рішення, по цьому вони не знаходили можливості задовольнити це. Якби у тому кримінальному провадженні прокуратура довела справу до кінця, Вадим Ковальов би досі сидів за ґратами. Після революції він став успішним професіоналом. Правда, кар'єра сина глави СБУ також пішла тільки вгору. Ще один студент, якого Олег Грицак хотів бачити під вартою – Данило Окулов. На момент затримання йому було всього 18 років. Сьогодні він працює звукорежисером кінофільмів. Данило з Криму і його рідні досі на окупованому півострові. Тому давати інтерв'ю на камеру він не захотів, але інформацію з ухвали підтвердив. В результаті в нас на руках були одразу 3 досі не опубліковані судові справи, в яких Олег Грицак обвинувачував активістів Революції Гідності. Чи мали в нас бути до нього питання? Бо можна ж сказати, що він був просто інструментом. Досвідчені там слідчі і прокурори, розуміючи, що відбувається, там лягали на лікарняний, тобто вони прямо не відмовлялися, але або знаходили собі якісь інші причини для того, щоб не приймати рішення, а керівники вибирали саме, скажімо, молодих, недосвідчених, які не усвідомлювали, виходячи з відсутності своєї практики роботи і так далі, чим для них це може закінчитися. Але чи можна назвати Олега Грицака таким вже недосвідченим? Гаразд, в січні 2014-го йому було 24 роки, але він уже 3 роки відпрацював юристом на підприємстві і 2 роки в органах прокуратури. Та й зрештою, недосвідченість не знімає з прокурорів відповідальності. Вони є окремою процесуальною фігурою, які несуть повністю, поділяють відповідальність за те рішення, яке було принесено у вигляді клопотання про вжиття запобіжного заходу. Я могу сказать, да, там было заведомо незаконное привлечение к ответственности, четко, причем на всех уровнях. То есть это понимал исполнитель, он, возможно, выполнял рекомендации, и у них внутренние разнарядки, скажем, не давали ему шаг вправо, шаг влево сделать, но это их проблемой. Для сина глави СБУ це проблемою не стало. Після революції він ще навіть трохи попрацював під керівництвом Ілони Клюге у військовій прокуратурі Центрального регіону. Ну а в квітні цього року Ілоні Клюге оголосили підозру, а Олега Грицака в серпні призначили заступником прокурора Полтавської області. Ніби це все його і не стосується. В Полтаву ми до нього і приїхали із низкою запитань. Ключове, чи вважає він, що затримання активістів під час революції були законними? І, відповідно, чи вважає він себе порушником закону?
Близько 19:30 Олег Грицак виходить із будівлі прокуратури і зустрічається із своїм керівником, прокурором Полтавської області Дмитром Чібісовим. Щодо все-таки справ, які ви вели по Київському Майдану, ви вважаєте, що притягнення активістів було Якщо законним? у вас є будь-які запитання, будь ласка, звертайтеся з офіційним запитом, ми вам дамо на все Це не є відповідь. компетенція прес-служби. Будь ласка, я не Це вповноважений ваша особиста давати позиція. якийсь вам коментар. Ви Якщо вважаєте, є що у вас це запитання, законно будь було ласка, притягнення, чи звертайтеся. ні? Дуже ж просте запитання. Дивіться, Будь ласка. насправді є можливість вам задати запитання, коли ви домовитесь. Домовтесь з людиною, будь ласка. З цього моменту Дмитро Чібісов, як справжній начальник, бере на себе ініціативу в нашій розмові і забирає в Грицака майже увесь ефірний час. Насправді, що відповість прес-служба на запит? А все, що ви Будь ласка, напишете, все, тоді що ви вивчите, напишете, ми вивчимо, вам дамо відповідь. Тому без питань Вашу звертайтеся. особисту позицію скаже з приводу того, Дивіться, що це було я законні не- чи незаконні клопотання з вашої А боку? скажіть, будь ласка, а чому ви ввечері тут знаходитесь, підшукуєте людей? Це теж правильно? Та, звичайно. Ну, правильно, насправді. Давайте, будь ласка, ми згодні зустрічатись, будь-які, всі прозорі, нормально, але коли ви будете, відповідно, теж цивільним способом зустрічі Ви можете на планувати? одне запитання дати? Будь ласка, я ж вам говорив, без питань пишіть офіційний запит, ми розглянемо, дамо вам відповідь. Запит ми, звичайно, написали, адже нам стільки разів пообіцяли надати відповідь. В очікуванні на цю відповідь треба було розібратися з іще одним запитанням. Начальниця Грицака-молодшого Ілона Клюге не тільки отримала підозру у злочині. Перед тим вона ще й потрапила під закон про очищення влади, тобто під люстрацію. А от чи не мали б люструвати і самого Олега Грицака? Про люстрацію звикли говорити так, ніби вона залежить тільки від посад на час революції. Але насправді закон каже не тільки про посади, а й про дії. Є посадова люстрація, є функціональна люстрація до осіб, які причетні якраз до переслідувань. І ця функціональна люстрація, вона не відбулася взагалі. За законом, люструвати мали б усіх правоохоронців, які притягували або навіть лише сприяли притягненню активістів. Зокрема, працівника органу прокуратури, який підтримував клопотання про застосування запобіжних заходів, підтримував державне обвинувачення у суді. Це ніби прямим текстом про Олега Грицака і написано. Але син глави СБУ росте по посадах, без жодних покарань. І система тримається. Вони вже розуміють, що якщо в ситуації такі, що після Майдану, після тих всіх жертв, після того всього не притягнули навіть в такій ситуації, де це легко довести, то можна робити все, що завгодно. І це не слова, це не філологія, це кримінологія, це закон. Ну що ж, на сьогодні все. Нагадаю про звернення нашої команди. Якщо ви хочете і готові нас підтримати, якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви поділяєте наші цінності, то ось за цим посиланням ви можете підписатись на нашу роботу і цим дуже нас підтримати. На цьому ж сайті лежать усі текстові версії наших розслідувань, відеоверсії. Дивіться на нашому YouTube-каналі, пишіть нам у соцмережах. Ми любимо там вам відповідати, а якщо у вас є якась цікава тема, надсилайте її краще на ось цю електронну пошту. В телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.